В Івано-Франківську створили муніципальну варту. Комунальне підприємство працюватиме над профілактикою правопорушень в місті, а також забезпечуватиме охорону громадського порядку. Новостворене комунальне підприємство активно співпрацюватиме із поліцією. Зокрема, копи долучатимуться до виявлення і розкриття злочинів, розшуку осіб, забезпечення безпеки дорожнього руху, боротьби із дитячою бездоглядністю та правопорушеннями неповнолітніх. Утім, їхній представник на сесії міськради Олег Сердюк запевнив, створення варти є досить доречним, однак у статуті є багато суперечностей. В частині, по-перше, формування, в частині підбору кандидатів на працівників муніципальної варти. Да? Тобто наша позиція так само відправити на доопрацювання в зв'язку з тим, що нас, на жаль, не було залучено до роботи. Натомість начальник юридичного відділу виконавчого комітету Надія Кедик розповіла, статут муніципальної варти відповідає чинному законодавству. Основна мета вказана муніципальної варти створення – це є при отриманні ліцензії, це зрозуміло, що необхідно буде отримання ліцензії для охорони відповідних об'єктів, що перебувають у комунальній власності, а також для виконання рішень сесії і виконавчого комітету. В основному це йдуть рішення виконавчого комітету, коли здійснюється демонтаж. Тобто у нас є відповідна комісія, і вони забезпечують саме виконання цього демонтажу, який ми здійснюємо своїми силами і засобами. Також всі решту пункти, якщо ви подивитесь мету, то йде мова про те, що це взаємодія з іншими правоохоронними органами. І, звичайно, що ця взаємодія має відбуватися тільки в межах чинного законодавства. Міський голова Руслан Марцінків запевнив, що не отримував зауважень із боку патрульної поліції. Відтак пропонує обранцям голосувати за створення підприємства. А всі побажання щодо його діяльності врахувати при роботі. Є юридичне управління, ваш юрист зв'яжеться і доопрацює. Тобто юридичне управління не бачить сьогодні. У вас є висновок юристів ваших? Тобто давайте допрацюємо до наступного цього ваші зауваження, але зараз ухвалюємо рішення про створення, потім ви даєте пропозиції конкретно по пунктах, ми допрацюємо і ще раз виносимо. Відтак 26 обранців голосують за створення муніципальної варти. 10 депутатів утрималися. Нове комунальне підприємство матиме статутний капітал 1 мільйон гривень.